precisa de... Не надо и пробовать. Вот сюда надо тебе хорошую. Так иди подавай. Давай пробуй. Иди за командой и чай-то. Иду. Thank you.
Давай, расходимся, а то впади на голову. Кран сейчас їде, його дернули на колесах, ми зразу включали. Витя, я Думенському сказав, він нас буде. Так, тікайте, ребята, тікайте оттуда. Тікайте оттуда. Там він ще блюмочка.
Сюди ближче до перед краном. Це тільки ти, Максим, вмієш їздити з заднім ходом. Да. А Герасименко заднім ходом заїжджав. На гармошку він казав. Він не розказував. Ну, звісно, було. На старому Балаков каже, вони коли молоді були, то вони каже, теж на гармошку задку нормально рулили. Нормально рулили, але на яму заїжджали. На яму, так. Да. В принципі, там потреби нема такої. Задки заїжджати на яму. Ну я з ями виїжджав задки. Раза 3-4 вже сам виїжджав. Значить, тебе є до цього. Хорошо. З одного боку. А не спаде ця машина десь там? Оцюди ж Олеша буде встановити чи не буде. Ой, зараз ми поїдемо на Рибаконь. Попливніть. На батуті на цей пацаю на Рибаконь якраз так. Слухай, вона у нього сідає, блядь, вот эта платформа. Не, ну може вона, блядь, чуть-чуть. Друг Петруха. Петруха не чує. Петя кулаками не показав. Ну,
Ось так працює служба енергогосподарства, без якої ми точно нікуди не заїдемо. Все, ребята зараз освободять дві машини. Собачок і найс. Ай-хи-хи.